Система водопостачання цього дошкільного закладу не витримала плину часу, що призвело до масштабної аварії. Завдяки негайній реакції міської влади і виділеним коштам будівлю змогли відновити в найкоротші строки. У нас обрушилась стена, у нас полы осели, и мы очень волновались, как нам выйти из этой проблемы. Детский сад закрыли, детей распределили в другие учреждения. В течение 2 месяцев мы сделали ремонт, который нам казался неподъемным. Вже довели до ладу харчоблок, кабінети психолога і дефектолога, а також туалети першого поверху. Оскільки старий проєкт будівлі передбачав проведення каналізації під бетонною підлогою, в ході реконструкції її довелося закладати практично наново. В кінці серпня, після комісійного технічного обстеження будівлі закладу, мали такі хвилювання, що чи буде взагалі працювати цей дошкільний заклад. І коли нам сказали, що відповідно до проведених ремонтних робіт заклад за короткий час зможе бути відновлено, нам це було дуже приємно і ми раді, тому що малюки повинні все-таки перебувати в нормальних, гарних умовах. Сьогодні дітвора виховується у гостях, відвідує інші дитячі заклади району. Але вже з наступного тижня двері садочка номер 102 знову відчиняться. Яна Богославська, Іван Баранов. Програма «Цей день».